Наш наступний сюжет із виставки технічної творчості, яка пройшла недавно в Івано-Франківську. У мушкетерському костюмі зберігався етикет. Носили з боку шпаги і плащі на одному лиш плечі. Цим незвичайним костюмом почалась демонстрація моделей на виставці. Ми покажемо вам саме цю її частину. Зазначимо тільки, що все, що ви побачите, зроблено учнями СПТУ. Отож, якщо ви вмієте фантазувати і маєте хоча б трішечки терпіння, можете елегантно, модно і порівняно дешево одягнути себе. На цій виставці демонструвались також молодіжні зачіски, на жаль, тільки жіночі. Тому, щоб не образити сильнішу половину, ми доповнили цей сюжет кадрами, знятими не в Івано-Франківську. Вони нагадають вам, що навіть найзнаменитіші майстри були колись учнями.